Подряпина на скроні та гіпс на руці. Таким ми сьогодні зустріли журналіста Владислава Савенка. Рука, що тільки загоїлася після перелому, знову у гіпсі. Результат зустрічі журналіста з охоронцями, які були задіяні в проведенні агітаційного заходу одного з кандидатів у чернігівські мери. Працівникам охорони вложили в голову одну річ – буде провокація. І вони чекали цієї провокації. Коли вже мене виштовхував і охоронець, і виштовхнув в чорний той коридор, я одночасно діставав і кричав йому іще, я журналіст. І я дістав це посвідчення, отак йому показував, і потім це посвідчення було, от я його затиснув, на цій руці висів фотоапарат, я затиснув це посвідчення і коли лежав отак, то кричав, що я журналіст. Журналістові перешкодили у виконанні його професійних обов'язків та ще й застосували силу, наполягає Владислав Савенок. Він одразу звернувся до правоохоронців, подав заяву до міськвідділу, тепер вже поліції. І прийшов судмедекспертизу. Проведена судебна медицинська експертиза сьогодні, 9.11. По результатам которого действительно у Владислава Васильевича выявлены телесные повреждения, которые относятся к степени легких, а именно телесные ушкодження у вигляді сенсата, забиття м'яких тканин правої лобної скроневої ділянки голови. Експерти при проведенні судебно-медицинской експертизи не підтвердили діагноз повторного перелому. Тобто фактично у нас остається тільки вот этот синяк, который ранее я выше указал, относится к легким телесным повреждениям. Поліція порушила кримінальну справу за статтею 125 Кримінального кодексу – нанесення легких тілесних пошкоджень. Правоохоронці запевняють, розглядають і можливість перекваліфікації на 171-ю – перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Але якщо на це будуть законні підстави? В ході слідства, якщо встановимо, що займався професіональною діяльністю, йому перешкоджали, да? То будем переквалифицировать тогда уже на другой состав. Мы сейчас выясняем и встанавливаем особы свідків. Чернігівські журналісти не залишилися осторонь, спрацювала професійна солідарність. Сьогодні в день зібралися біля міського відділу, але заходити до начальника не стали. Вирішили обмежитися листом-зверненням від журналістської спільноти до міністра Авакова. Сам Владислав Савенок на акції присутнім не був, але факт підтримки йому приємний. Головне, каже, не вплутувати у цю справу політику. Я підтримую акції журналістської солідарності. Я прекрасно розумію, що саме той момент, що це трапилося на зібранні такого-то такого кандидата, це є вже аргумент проти нього. І я б не хотів себе позиціонувати ні з одним, ні з іншим. З політичним присмаком чи без, але факт перешкоджання впливу на роботу журналіста є неприпустимим. У вільній державі ЗМІ повинні працювати вільно.